Тилігульський лиман – це природна скарбниця Одеського регіону та унікальний природний ресурс в масштабах нашої держави. Адже акваторія цього лиману є одним з найчистіших водойм Північного Причорномор'я. Тилігульський лиман володіє запасами цілющої грязі. За деякими оцінками, вони складають 14 мільйонів тонн. Тому у Калинівській сільській раді з початком наповнення лимана водою пов'язують велике майбутнє не тільки рідного села, а й в цілому Лиманського району. Ми по перспективі хочемо розвивати наш рекреаційну нашу складову. Це буде основна наша, скажімо так, направлення наше розвитку нашої громади. Так як в нас дуже гарний вид на лиман, дуже гарна у нас природа. Розширення населеного пункту дасть нам можливість залучати сюди інвесторів і розвивати і зелений туризм, і, можна теж сказати, і спортивний туризм, тобто на березі лимана, там і можна, там і лодочна станція буде, і яхт-клуб. Перспектива відкривається дуже-дуже хороша. Закон України про природно-заповідний фонд регламентує і діяльність парку Тилігульський. На час заснування у 1997 році його площа складала майже 14 тисяч гектарів. З 2013 року були спроби винести його межі в натуру, але це не принесло результатів. І ось чому, розповідає Ігор Фабрикант, заступник директора регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Этого переобмера, так скажем, с институтом землеустроения нашим Одесским областным, мы вышли на 11 тысяч гектар. Что очень не понравилось прокуратуре. Прокуратура вынесла протест и, мягко говоря, вернула границы в размеры 97-го года. Кількість місцевих жителів Калинівської сільради становить 595 осіб. Доросла частина населення прагне працювати. Створенням робочих місць стурбований і голова Калинівської сільради Микола Ткаченко. Тому чітке визначення земель регіонального ландшафтного парку Тилігульський та меж населеного пункту стане запорукою прозорості та тривалості відносин з майбутніми підприємцями та можливими інвесторами, говорить очільник Калинівської сільради Микола Ткаченко. У нас проблеми були із розмежуванням земель між ландшафтним парком і сільською радою, то що в 96-му році ще був встановлений межі ландшафтного парку. І так як з тих пір практично нічого не робилось по встановленню меж, в 2014 році були предложені документи на те, щоб якомога менше віддати під межі населеного пункту. І завдяки підтримки Олега Джумберовича Кутадладзе 5 років назад ми розпочали безпосередньо розширення меж населеного пункту іменно села Калинівки. Ми зайшли вже в третій останній етап, тобто ми вже зараз на стадії завершення встановлення меж іменно села Калинівки. У нас межі роз в два рази. Під юрисдикцію Калинівської сільради попадуть землі рекреаційного призначення, що дасть змогу розвивати тут туристичну галузь. Тим часом питання винесення меж регіонального ландшафтного парку в натуру залишається відкритим, розповідає Ігор Фабрикант, заступник директора регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Ми сьогодні опять в очередной раз ініціюємо створення комісії в обласному совєті для того, щоб була вона створена при участии Института землеустройств, экологического департамента, ну, естественно, кого-то из областного совета, кому поручат контролировать этот процесс. И думаю, что мы придем к какому-то общему знаменателю. Но прежде всего еще нужны и выделения денег, что является тоже таким существенным тормозом в решении этих вопросов. Завдяки підтримці депутатського корпусу Калинівська сільрада відстояла інтереси своєї громади та її перспективний розвиток. Тут активно готуються до 2020 року, бо туристичний сезон вже не за горами, коментує Микола Ткаченко, голова Калинівської сільради. Головним користувачем останеться громада наша. Обов'язково буде передано дана рекреаційна частина земельної ділянки буде передана під юрисдикцію нашого комунального підприємства, яке безпосередньо буде займатися процедурою передачі в оренду
там, чи на 10, чи на 15 років, чи на 49. Це все буде обговорюватися безпосередньо з людьми, з депутатським корпусом. Одним із напрямків розвитку прибережних територій є рибна ловля. Цим промислом завжди славилися населені пункти, що засновані на березі Телегульського лиману, каже Ігор Фабрикант. У нас нет никаких проблем, вот когда был переобмер, мы сошлись в границах, никаких проблем у нас не возникло ни с кордоном, ни с Калиновкой, поэтому у нас с ними все нормально. То есть у них свои границы есть, у нас свои, и мы остановились, мы как бы в натуру мы опять мы не вынесли границу, но при переобмере вопросов не задавалось. То есть все согласились со своими границами. Что касается рыбной ловли, то она у нас существует. Есть 5 организаций, для которых мы инициируем получение лимитов, погоджение получают они у нас, и в незапрещенное время они рыбачат. Таким чином, вже з наступного 2020 року перед Калинівкою відкриється широкий горизонт для розвитку села. Напередодні тут потурбувалися за стан інженерних мереж та розвиток транспортної інфраструктури. Водозабезпечення, освітлення та дороги, необхідні для початку розвитку місцевого бізнесу, тут вже є.